Донеччина – це область, в якій навесні 2014-го військовий конфлікт перервав мирне життя людей. Четвертий рік поспіль військовослужбовці там відстоюють незалежність нашої країни. Про те, як ворог виконує мінські домовленості, знають наші кореспонденти. Як це відбувається? Когда что-то есть такое, к чему ты уже привык, и вдруг его нет, ты не сразу замечаешь, что его нет. Поразило то, что тут вообще не было птиц. То есть ни щебетали, ни так далее. Це Піски. Ще в 2014 році тут жили люди та грались діти. Сьогодні це прифронтова зона. За 600 метрів звідси – позиції бойовиків. Цей населений пункт пустує третій рік. 95% житлових споруд зруйновані. Селище знаходиться на території підконтрольній нашій армії. Попри суцільну розруху, тут ще залишилось кілька місцевих жителів. Ми свою позицію завжди розповідаємо, щоб поблизості не було мирного населення. Это есть и из военных соображений, и чисто из морально-этических соображений. Прилетит ответка, зацепит цивильных. Мінські угоди, про які ми так часто чуємо, на Сході діють в односторонньому порядку. Тою стороною, незаконними формулюваннями ДНР і ЛНР, вони не виконуються, скажімо так. Обстріли продовжуються, ну, зокрема, це той же самий партизан, це ракетні установки, ті ж самі рух танків, відповідно, рух артилерії і так далі. На даний час, в принципі, до цього часу і є поранені, і є загиблі. Українським військовослужбовцям заборонено відкривати вогонь навіть у відповідь, а бойовики користуються цим і провокують щодня. Ворог активізується, виїжджає танчиком працювати. Ну, все робимо по команді. Була команда нам дана, позавчора ворог вийшов відпрацювати. Дали команду, ми дали відповідь. Все по команді, стараємося дотримуватися мінських домовленостей. Серед прифронтових міст та селищ – Красногорівка. В перемир'я тут не вірять. Ця тиша, знаєте, примара, як називається. Сьогодні тихо-тихо, завтра як лупануть, ми вже таки переживали, третій рік переживаємо. Та попри це, в період з 2015 року до міста повернулось приблизно 4 тисячі місцевих жителів. Нині тут відновлюють будинки та комунікації. Зараз почали програму відновлення будинків з нуля. Тобто, в мене дуже багато будинків приватного сектору, які повністю розрушені. Зараз, починаючи від фундаменту, будівля стін, криші, стелі, міжкімнатні перегородки. Двері, вікна, все робимо це. Відновлення міста відбувається завдяки підтримці волонтерів. Миколаївська громадська організація «Волонтери Жовтневщини», починаючи з 2014 року, допомагає українській армії та жителям прифронтової зони. Дякую добрим людям. Чесно говоря, нам крайня поїздка, скинули гроші, навіть не знаю, хто скинув. Ми одразу ж побіжали і купили запчасти. Уже в день від'їзду привезли ребятам, це 72-я Авдіївка. Боже, там стільки радості було, що... Та знаєте, як ребенок радується конфетки, так ребята цим запчастям радуються. Доставляють волонтери і особисті посилки військовослужбовцям. Так, подарунок до дня народження, який святкує на передовій, отримав боєць з Миколаєва Віталій. Хлопець розповідає, отримати передачу тут важко. Привіт, мам, передаю тебе привіт. Спасибо большое за посилку. Спасибо за поздравлення, за те, що знайшла таких замечательних людей, які допомогли нам, прислали речі. Потому что не все возможно сделать в зоне АТО. Жди, скоро вернусь. Украина победит, куда она денется. Ми проїхали сотні кілометрів районом проведення антитерористичної операції. Побачили зруйновані підприємства, церкви та пусті розбиті житлові квартали, в яких не залишилось мирного населення. Ворог продовжує гатити, а українські захисники налаштовані тільки на перемогу. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, Олександр Попов з Донеччини для ТНМ підсумків.